Продовжується програма «Ранок на Алтаві». Після експрес-уроку з англійської мови хочеться говорити на англійській мові, хочеться сказати «good morning», але ні, ми будемо говорити українською, адже в нас справжні українські хлопці з'явилися в студії. Це учасники гумористичної студії СМТ Станіслав Манько та Олександр Фоненко. Good morning. Good morning. Вітаємо. Доброго ранку. Ну, власне, ви, як то кажуть, самодостатні гумористи, ще й виступаєте організаторами різноманітних гумористичних шоу. Зокрема, варто згадати Лігу сміху, яка, зокрема, концерт якої відбувся вчора. Вчора у Полтаві. Мега-проект, який ми, власне, анонсували. Мега відбувся. Так, давайте з цього почнемо. Давайте. Вчора приїхало дві команди. Це Дніпр з Дніпропетровська, точніше з Дніпра вже, правильно, Дніпр і ВІП Тернопіль. І я вам скажу, вони розірвали. Люди, напевно, не були без гумору там рік, не приїжджали якісь команди, і приїхали такі мастодонти гумору, не знаю. Тим більше, що «Країна У», якщо ви дивились, то там грає із Дніпра, і з ВІП Тернопіля, то люди прямо як побачили, що ось вони вийшли, ось наші полтавські, то в них прямо аж… А під Полтавою? Під Полтавою, так. Ну, окремо вже там є серіал. Так, під Полтавою, навіть так називається. То вчора був такий концерт, 2,5 години, то люди прям оплески, і якби ще 2,5 дали, то вони б сиділи до кінця. Напевно, що буде практика запрошувати ще приїздити команди до нас. Зараз це так, там Ліга сміху зробила таку структуру, там є такі прописані нюанси, і ми тепер будемо там не кожен місяць, почаще запрошувати до нас такі знамениті команди, і будуть вони смішити. А там є обмеження, власне, чому саме тільки дві команди приїхали? Обмеження було, напевно, в тому, що це дві команди легенди, вони вже в Україні їх знають, вони вже там 10 чи 15 років на сцені, то, напевно, за цього, бо люди якраз йдуть на них, а не просто посміятися, хто там приїде, а йдуть на команди, які вони там дивляться за ними, слідкують. Знають, просто знають. І просто вдома дивляться по телевізору і сміються з них. Так, у вас був шанс виступити чи ні? Чи не було такого, що там гості? Ми були організаторами. Ми бігали, домовлялися. Один із нас – Тбілісський наш. Ага, все ж таки виступав. Так, так. Вийшов там на одну мініатюрку. Вийшов і теж розірвав. Він любить так. Давайте поговоримо все ж таки про вас. Окрім організаторських ваших талантів, є у вас і таланти такі гумористичні, ви виступаєте. Також команда СМТ. Розкажіть нам про команду. Ми з вами зустрічалися не так давно. Чи що з того моменту змінилося? Можливо, що нового у вас? І що ви готуєте цікавого? Змінилось багато чого. Так, наприклад, давайте перераховувати, які зміни? Я зачіску змінив. О, так, добре. Але приймається. Не кардинально, ні? Це не гарно змінити. Я тобі дивлюся, нібито ж не знаю, пару волосинок, так? Все одно зміни якісь відбуваються. Що у нас завжди запитання, коли приходять творчі люди, відповідно, це стосується гумористів, музикантів, склад, от це найголовніше. Завжди приходять, кажуть, от у нас нема там барабанщика, чи там ще хтось пішов від нас. Барабанщика в нас нема. Так, добре. Ну, склад у нас незмінний. А скільки взагалі, нагадайте, скільки у вас? Шість чоловік у нас. Шестеро. П'ять на сцені, один в залі. Один звукооператор, так. Так, є у нас ще за кулісі такі люди, там, відеографи, фотографи, то такі. А основних шість чоловік у нас. Знову ж таки, це чоловіча команда у вас. Думали взагалі так, якісь, можливо, мініатюри, так, щоб… Ми думали давно ще взяти дівчину. І зараз думаємо. Нам треба взяти дівчину от таку, прям не просто, щоб вийшла на жіночу мініатюру, а щоб вона вийшла і свої там харизми, талантом, яким, може, акторським майстерством, то показала себе. Поки ще не знайшли. Не знайшли. Якщо хтось хоче, ми проведемо кастинг. Звертаюся. Студія СМТ звертається до всіх талановитих дівчат, будь ласка. Смішних. Так. Не просто талановитих, смішних. Смішні дівчата. Якщо ви вважаєте, що ви смішні, будь ласка. Так, звучить смішні дівчата. Нам такі потрібні. Так, знаходьте в соціальних мережах, відповідно, Олександр Фоненко, Станіслав Манько. Пишіть їм привіт. Кастинг-директори студії СМТ. Я на кастинг, а далі вони вже там розкажуть, відповідно, яким чином. Так, готуєте велику масштабну програму для полтавської держави. Так ви сказали, прямо ми навіть не очікували. Так і є. Хочеться, щоб так і було. Дуже довго цього хотіли, дуже довго, і наважились, домовились.
Дописали. Не, не дописали. Дописалися. Ще дороблюємо сценарій. Так. Ну, вже добре. Вже ми неділю дали рекламу, і в нас, чесно кажучи, вже зал розкуплений. Ми навіть задумуємось про наступний день. Зробити в два дні наше шоу. Тобто перший день це буде 5 квітня, і можливо ще буде шоу. А може 4 або 6? Ми сьогодні вранці про це тільки задумались. Тому що, а так вже ми не сподівалися. Знову ж таки, це класичний двохгодинний концерт, так? Це навіть, знаєте, це... Це не концерт. Як це буде відбуватися, так? Дивіться, більшість концертів відбувається там Горд ДК, в листопаді, в яких залах. Це буде вже 8 годин вечора там. Це буде в нічному клубі. Там, де люди можуть сісти собі вже в такий... Розслабити. Да, вони сядуть так в зону комфорту собі, можуть там щось замовити собі, поїсти. Сіли собі, нікуди не спішать і, можливо, в такій в атмосфері ми можемо шуткувати вже по-іншому. Буде легше, можемо якісь теми брати, які, можливо, на концерті ми могли б не затронути. Трішки, знаєте, як перейти межу, але на краю походити. Плюс зв'язок з залом, це буде ближче, ми можемо як викликати і людей, якісь, може, конкурси будуть, людей викликати в мініатюри, вони будуть, контакт буде прямий. Ну так, це шоу, це не концерт, це шоу. Там будуть запрошені дует, це все тайна, так сказати. Дует буде запрошений. Не тільки ви будете? Ні. Будуть ще люди, які... Так, ми хочемо талановиту молодь зібрати, і у нас багато таких, просто не всі, як так сказати, не всі такі пробивні, а ми хочемо їх до себе підтягнути і з ними співпрацювати, вони талановиті. І будуть запрошені там танцюристи, дівчата, це нічого собі. Буде цікаво. Задумали так масштабно. Тобто ви, можливо, плануєте розширювати студію СМТ, якщо кажете, залучаємо, звичайно, звичайно. Ну а треба, людям цікаво не тільки гумор, там якісь там мініатюри, номера, а треба, щоб і там хтось поспівав, хтось вийшов, там потанцював. Наприклад, якщо ви дивились «Квартал», то в них вони ж не тільки показують номера, а виходять, співають зірки. І так само ми хочемо, щоб якісь талановиті молоді люди прийшли до нас, там станцювали, там проспівали, з нами навіть вийшли, щось там пошутили. Ну плани дійсно наполеонівські, там рівнятись на «Квартал» це дуже добре. І це правильно. У мене запитання. У студії СМТ є жарти, які студія СМТ не жартує на якусь тему? Політика. Політика. Вони нам не йдуть, але нам по 20 років. Якщо є «Квартал», ми його вже ніяк не перепригнемо. Це, може, год через 5. Це у нас аудиторія. Молоді люди, ми не говоримо вже про політику. Треба говорити про проблеми в країні, як краще зробити. Але треба якісь молодіжні теми, там гуртожиток. Ми СМТ, яка у нас політика? Яка у нас може бути політика? Ми такі всі бутові теми. Тільки про мера можемо шуткувати. Про нашого мера з СМТ. Або про Олександра Федоровича. Все ж таки, в основних рисах Олександра зазначили про те, що будете трішечки там переходити межу або ходити по межі в жартах, мається на увазі. Звичайно, це нічний клуб, там може трішечки. Але в рамках розумно, так, що прям напряму, напролом. Красиво оформлений такий жарт на межі, так можна назвати. А хто є основним генератором в вашій команді жартів? Чи усі потроху? Всі 5 чоловік. Шість. Кожна просто інша задача. Хтось придумає там ідею номера, хтось придумає повністю, як він проходить. Хтось є там нас, придумає пісню, напише. І воно як з часом все більше і більше виходить так, що вже ці задачі в них стають постійними. Кожен знає свою роль. Юра, привіт, утром, іди пиши пісню. Все, Юра тільки пише. Я, наприклад, не буду її писати, бо не вмію. Він вже звикає і в нього це найкраще виходить. Саша, привіт, сходи по кофі. Я вже до цього звикаю, мені вже це моя задача. Ну, все ж таки, якісь збірні такі от у вас відбуваються. Хотілося б, як то кажуть, на вашу кухню потрапити. Ми маємо на кухню гумору. Так, так. У нас є авторські такі групи, там по дві людини. Ми, в кожного є своє завдання. Ми йдемо, там, спочатку ділимось, де хто буде писати, тому що у нас не так багато комнат на офіс. Дві тільки комнати, а треті йдуть на подвір'я. Нікому не повезло. Взимку особливо, так? Взимку в кафе їдуть. А потім через даємо годину, і даємо завдання годину, і через годину ми збираємось в нашій такій великій кімнаті, і кожен це називається у нас чітка. І кожен читає. Читає, що він придумав. І всі оцінюють. Хтось добиває, у нас це називають, доробляє. Хтось каже, це не смішно. Хтось
хтось по кофе ходить, хоче підтримати. Ну, а там на все виходить якось. Ну, але все одно, ви, як ти кажеш, ну, ви всі гумористи, відповідно, так? Можливо, ви вже, ну, стільки жартів вже вигадано. Можливо, вам дійсно буде смішний жарт, а він вам буде, ну, не сприйматися. Так. Тому я до чого веду? Чи є якась, можливо, така невелика фокус-група, що от, а давайте зараз запросимо ще когось і хай послухають, ні? Немає такого? Чесно кажучи, довіряємо тільки собі. Угу. Звичайно, нема такого, я розказав жарт, ха-ха-ха-ха-ха. Угу. Розказав жарт, смішно. Це смішно. Або навпаки, скажемо, не спеціально зливати, придумав щось прикольне, а ми ніхто не придумав, каже, ні, не смішно, викидай. Ну, з того він по кофі ходить. Ну, взагалі, в нас чесно, ну, якщо не вийшло щось, не, ну, не смішний жарт, ми говоримо так і так, і без образ це відбувається. Якщо смішний, ми допомагаємо, там всі збираємося, добиваємо, там, дописуємо. Так, якщо у нас є такий новий матеріал, то ми його стараємось провірити на своїх людях. Ми вчимося в Полтавській державній аграрній академії. Це я говорю, Полтавській державній аграрній академії. Так, і ми там, ну там, як сказати, нас, як хочете, вас приймуть, і ми там можемо трішечки так показати провірений матеріал, непровірений матеріал. І там ми вже зрозуміємо, можна я показувати на місцевому рівні, там на українському рівні чи не. Ну, а так більше ми нікому не повідомо. Ну, батькам можу вдома, мамі розказати. Ну, вона ніколи не каже, що смішно. Краще довіряти собі в цьому випадку. Надіюсь, що вона не права просто в цьому моменті. Зрозуміло. Ну що ж, хлопці, ми бажаємо вам успіху, чудового концерту, нехай все, що запланували у вас, вийде обов'язково. Нехай аншлаг буде не лише один день, а два дні, як ви, як ви запланували. А ми будемо спостерігати за вашою творчістю, я думаю, не останнього разу. Запрошуємо до нашої студії. Дякую вам. Так, можна передати привіт, да, мамі. Запросити. Мам, да. Приходь на СМТ-шоу 5 квітня. Там ж межа не треба. Ні, ну там я в певний момент мамі скажу, мам, все, шоу закінчено, можна їхати додому. 5 квітня, грамофон, ресторан. 20.00. Вся інформація за телефоном. Знаходьте нас і нас в соціальних мережах. Ще раз нагадаємо, знову ж таки, студія СМТ шукає смішних дівчат, талановитих, які допоможуть у створенні мініатюри, власне, виступів на сцені. Тому, якщо зацікавились, знаходьте, будь ласка, в соціальних мережах наших героїв. Це, зокрема, Станіслав Манько і Олександр Фоненко. Гумористична студія СМТ. Дякуємо вам, до наступних зустрічей.